Україна в 2016 році, підписавши Паризьку угоду, стала частиною світової боротьби за зміни клімату та забезпечення сталого розвитку економіки. Кожна сторона цієї угоди буде робити все можливе у боротьбі зі зміною клімату в межах своїх можливостей. Україна, варто зазначити, не буде мати фінансових зобов'язань, а буде здійснювати заходи, що забезпечення зміни клімату, скорочення викидів парникових газів та підтримки сталого розвитку економіки. Ратифікація дасть можливість цієї угоди Україною, дасть можливість залучати донорську допомогу в першу чергу, а також буде хорошим сигналом для інвесторів інвестувати в енергетику, в промисловість, виробництво з метою забезпечення зменшення викидів парникових газів, а також з метою забезпечення сталого розвитку економіки. Тому я вважаю, що Україна повинна використати цю можливість, щоб модернізувати економіку, залучити інвестиції, покращити економічну ситуацію в державі. Також, ратифікувавши цю угоду, Україна стане країною-засновником Паризької угоди, що має також дуже важливе репутаційне міжнародне значення для України.